З півсотні боєприпасів часів Другої світової війни знайшли під час розкопок представники пошукового загону «Плацдарм». Сьогодні неподалік селища Богородичного Слов'янського району передали рятувальникам, щоб ті їх знешкодили. На місці побували й журналісти Суспільного. Так, поблизу селища Богородичного піротехніки досліджують поле з міношукачами. Напередодні під час пошукових робіт загін «Плацдарм» знайшов тут з півсотні бойових припасів часів Другої світової війни. В ході робіт поискових ми наткнулися на боєприпаси, одразу ж позвонили в службу порятунку. Ребята виїхали на дану локацію і на даний момент було обнаружено вже огромне кількість боєприпасів. Да, ребята продовжують роботу, очищають нам можливість роботи, так як тут попадаються останки як німецьких, так і совєтських воїнів періоду Другої світової війни, тому совмісна робота здесь необхідна. На території, де проводять розмінування, встановили попереджувальні знаки. Снаряди, що знайшли, знешкодять на полігоні. Це мінометні міни, артилерійські снаряди різних калібрів та ручні гранати, які створюють погрозу для життя населення та працівників пошукової групи. Вони досить небезпечні, так як пройшло вже багато років та хімічні властивості вибухових речовин, які знаходяться в боєприпасі, вони створюють небезпеку. Під мінами знайшли тіла двох військових, каже Олексій Юков. Здесь с периода 42 по 43 год проводились боевые действия по освобождению Славянщины и окружение немецкой группировки в направлении Харьков и Славянск. Это выбили, первый раз выбили из Барвенковского котла, выбрались с трудом, а второй раз уже попали под операцию «Скачок», где понесли значительные потери, вынуждены были отступить. Именно на этом участке были одни из самых массовых потерь. За 3,5 місяці пошуковим загоном «Плацдарм» в Слов'янському районі ексгумували 65 тіл загиблих під час Другої світової війни. За словами Олексія Юкова, поховають останки бійців в братській могилі в селищі Нікольському. Владислав Старий, Артем Степанов. Новини на Суспільному.